Доброго ранку. Нарешті чоловіки до нас прийшли сьогодні в студії. Я із задоволенням вас знайомлю з нашими поважними гостями. Отже, знайомтеся, будь ласка. Микола Мушинка, фольклорист та українознавець, мистецтвознавець, літературознавець, академік НАН України та Ярослав Шуркало, журналіст. Доброго вам ранку, шановні гості. Говорити ми сьогодні будемо про всеукраїнську літературну премію імені Зорислава. І сьогодні в нас два приводи. Насамперед, присвоєння цієї премії панові Миколові і презентація, вчора відбулася вашої автобіографічної книги про пана Миколу, яку ви написали, так, пан Ярослав, «У всякого своя доля». Так. Це я правильно сказала? Так, точно. Отже, із задоволенням буду з вами сьогодні розмовляти, тому що питань у мене до вас дуже-дуже багато. Давайте насамперед розкажемо нашим глядачам, що це за премія імені Зорислава, вона була створена в 2008 році, так? Так, так. Що це за премія, кому вона присуджується, за яких умов, за які вчинки і так далі? Ну так, премія Зорислава була створена, як ви сказали, у 2008 році. Її ініціатором був депутат українського парламенту Аржевікін. Вона призначається так українським працівникам культури, можна сказати, і за кордоном. Якось так положено, хоч в статуті написано, що один має бути із України працівник, другий би мав бути за кордоном. Чому Зорислава? Ну так, Зорислав – відома постать. І чому саме цю премію, мабуть, присудили цього року мені. Він сам уродженець Пряшівщини. Я знав його від, можна сказати, від 10-х років, тому що він був секретарем правосвященого владики Гойдича. А Гойдич був засновником Руської гімназії, до якої я поступив 10-річним хлопчиком. Ну, після того він був тут на Закарпатті, в Мукачеві, в Черниця гора, в Римі, ну, але 4 роки побув. То ви особисто знайомі були? Так, ну, але знайомі я з ним більше познайомився вже після 1990 році. Він на моє запрошення приїхав до Пряшева, я там влаштовував таку наукову конференцію. Ну, а потім кілька разів ми зустрічалися і в Америці, і до Пряшева. У 92-му році він вперше приїхав сюди, до Ужгороду, теж на наукову конференцію. Ми разом брали участь в цій конференції, так що зв'язки в нас були дуже, можна сказати, близькими. Не лише тому, що сам він був з Пряшівщини, так як і я з Пряшівщини, але якось і так по духу ми зв'язалися. Так що я був щиро здивований, ну, що оця премія саме вам дісталася. Премію ви отримали за вашу книгу, яка називається, зараз зачитаю, вона називається «Вірний син Пряшівщини. Життя і політичне громадське життя і політично-громадська діяльність Василя Капішовського», так? Так, так. Розкажіть нам, будь ласка, про Василя Капішовського трошечки більше. Ну, чому саме він став героєм ваших публікацій? Василь Капішовський був, навіть ми разом є із Бердівщини, там жили. Ну, а він був визначним діячем, був членом Чехословацького парламенту і Словацького парламенту, засновником Української народної ради Пряшівщини. Ну, потім його було оголошено буржуазним націоналістом, ну, але це якось там пройшло. Так що він був так само моїм дуже близьким другом, навіть родичем, тому що я пізніше одружився з його родичкою. Моя теща – це рідна сестра Василя Капішовського. Ну, так що з того часу ми були дуже… Ну, а я йому ще вдячний тим, що
1965 році. Ну, мене тут видворили із Радянського Союзу як аспіранта. Ну, а я перевозив працю, ну, рукопись праці зубу, інтернаціоналіст чи русифікація. Ну, коли тут КГБ мене взяло в руки, ну так я скоїв злочин на території Радянського Союзу, і мені мали судити за радянськими законами. Я сказав, що це був лист до Центрального комітету комуністичної партії України. Це була правда оця. Ну, а я його віз представнику Центрального комітету комуністичної партії Чехословаччини Капішовському. Капішовський ні про що не знав. Ну, але коли його спитали, знову це ви знали, що Мушинка там має. Так, я знав, він говорив, я хотів познайомитися, що діється на Україні. Тобто він зреагував правильно. Так, правильно. Ну так, цим мене врятував, що не судили мене за радянськими законами. Якось так складається, я зараз спостерігаю, Капішовський був вашим близьким другом, і ви про нього написали книгу. Так. Зараз я знаю, що ви товаришуєте з паном Ярославом, і він про вас написав книгу. Як вважаєте, як двох авторів вас хочу спитати, допомагає це чи заважає, коли ви пишете автобіографічне видання про свого близького друга, про людину, яку ви дуже добре знаєте? Чи не втрачається тоді об'єктивність? Знаєте, я мушу сказати, що про Миколу дуже багато написано. Однозначно і сказано. І все дуже добрі речі там. Значить, ті книги мають певну ціну і певну вагу. Але нігде не є спрацьовано комплексно все, як він думає, що він робив, і як він ставиться до певних проблем. А я собі так видумав, що це можна зробити лише формою розмови. Я йому дам запитання, а він хоче, не хоче, мусить мені відповісти. А інколи там були такі запитання, про які навіть він не думав, що колись він дістане таке запитання, але відповів. Так що ми дуже багато часу... Можна подивитися? Так, будь ласка. Яке запитання, пане Миколо, поставив вам ваш друг, на яке ви не очікували? Найбільш неочікуване питання, яке прозвучало від нього? Я мушу допереду сказати, що ми пробирали всі ті речі. Інтерв'ю проходило, можна сказати, в таких реставраціях, де ми любимо ходити, де п'ємо пиво, і після першого пива, після другого пива язик трошечки розв'яжеться. Розмова йде? Так. А ви дуже хитро вчинили, до речі. Хороший спосіб, до речі. Ну, я не перший, само собою, такі книжки вже вийшли, розмови і так. Так що... Спосіб отримати інформацію, створити людині атмосферу, в якій вона розкриється як найкраще, це теж треба мати вміння. А далі річ є те, що Микола дуже скромна людина. Ви бачите, він говорить і так... З нього досить тяжко йдуть ті справи і взагалі про свої проблеми, про свою роботу. А тут я міг на повні груди сказати, хто він є, який він є. І навіть інколи, може, йому не подобалося, бо мав таке враження, що я, може, його перехвалюю трошки, але насправді там нічого не перехвалюване, там є. Всі речі занотовані, які він прожив, які він зробив. Так що, думаю, що та книжка буде мати ціну. Я в цьому впевнена. А якщо повернутися до запитання, коли проходило це інтерв'ю, таке довге, воно тримало точно не один день, і не в одній ресторації вам довелося побувати, щоб написати таку автобіографічну книгу про пана Миколу. Але яке найнеочікуваніше питання, над яким ви замислилися, ну, і так довго давали, можливо, відповідь? Панові Ярославу, яке ви почули від нього запитання? Ну, хочу сказати, що воно приводом написання цієї книжки був факт, що мені з нагоди 20-річчя з дня народження Тараса Шевченка була присуджена премія
фонду Тараса Шевченка, ну, вручили мені урочисто на могилі Шевченка і так далі. І там написано, за що мені її вручені, за те, за те, за те, за те. Ну і перше таке логічне запитання, чи дійсно ти зробив стільки, як там написано, і відкрив могили, і про Шевченка написав, і те, і те, і те. Ну так що мені довелося якось відповідати на ці запитання, щоб довести. Докази наводити. Так, докази. І не ганьбитися, похвалити трошечки. Ну, так що, ну а потім ще одна за другим на кінець, коли вже всі теми були вичерпані, ну так треба було щось про себе розповісти, про своє дитинство, про своє навчання, ну і так далі. Так що оця заключна частина. Ну, а книжка мала вийти до мого дня народження, це 20 лютого. Ну, але вона спізнювалася, тому що завжди якісь нові і нові матеріали приходили. Ми затримували, затримували, бо передбачали, що ще щось буде. Ну. А дуже добре ми зробили, що ми її видали, бо тепер, напевно, коли ви були, ми скоріше знали, що дістане вчорашню премію, напевно, ми б ще книжку не видавали, щоб там декілька сторінок були. А, ще було дописано, що ще премія отримана. Ну, так що воно, оці питання для мене не були несподівані. Але якось коли так глобально оце подивитися, ну так вони дійсно вичерпують цілу мою біографію. Ну а щоб довести, що я, так би мовити, не хвалюся, так кожний факт, який тут задокументований моїми працями, книжками, це вже моя дружина веде точну евіденцію. 84-та моя книжкова публікація, яку я видав. Ну, в різних країнах це видавалося. Бо, ну так, ясна річ, що про кожну не можна було говорити. 84 книжкові публікації видані? Так, але до того зараховані і збірники, які під мою редакцію виходили. І, ну, це колосальна праця, це роки вашої роботи, і ви ще так скромно ставитесь до своєї персони. Я вам дуже вдячна, що ви взялися за це. І колись, можливо, через роки, це видання, воно вже має величезну цінність, але я з ще часом... мушу щось докласти, вибачаю, що я вас перебиваю. Тут навколо його життя не можна забути, коли говорити про його життя, не можна забути на його жінку. Без неї тільки тих робіт би не було. Права рука. Я колись так пробував порахувати, скільки букв вона погладила своїми руками на комп'ютері, перед тобі ще на машинці, пишучи, ну я скінчив десь при 30 мільйонах букв. Напевно, їх було і більше. Але хочу сказати тим те, що пані Магда насправді така людина, яку треба носити на руках. А мене досить серце болить, що вона не дістала ще ніякої премії. Що нема такої премії, яку би мали давати жінкам, чоловіків, які щось досягли завдяки тим жінкам. Пан Миколо, як вважаєте, чи справді за кожним успішним чоловіком стоїть жінка? Я можу це підтвердити, тому що і сьогоднішню нашу передачу, вона там в готелі стежить. Ну і без неї я б ну, не написав і 10-ї долі цього. Ми живемо цього року, відсвяткували ось минулого року 50-річчя нашого спільного життя. Я жодну роботу не написав, навіть кандидатську, докторську і так далі, щоб вона спочатку друкувала на машинці. Ну, а тепер кожну мою роботу на комп'ютері. Я не вмію орудувати комп'ютером, а вона кожна. А вона а скільки її років, якщо не таємниця? Я розумію, що про вік жінки не прийнято говорити. Ні, так, на 6 років вона молодша за мене. І вона сидить за комп'ютером. Дуже здібна. Дуже здібна. Ну, а і сім'я допомагає. У мене троє синів вже тепер. Я прошу вибачення, в нас є дзвінок від глядача, ми його вислухаємо, так, почуємо запитання, так, і продовжимо розмову про вашу родину. Доброго ранку, ви в ефірі. Прошу вибачення, в нас є дзвінок від глядача, ми його вислухаємо, почуємо запитання, продовжимо розмову про вашу родину. Алло.
Ви в ефірі. Христос хрещається в річці Йордан. Пане Миколо, і я вас щиро вітаю із... Алло, алло. Я слухаю. Алло, алло, я щиро вітаю вас, що і рада вас побачити сьогодні. І бажаю здоров'я, радості. І вважаю здоров'я міцного. Основне ми почули. Так, вам так, подзвонила глядачка, яка, напевно, вас знає, яка за вами спостерігає і яка вам бажає всього найкращого, здоров'я міцного. Дякуємо вам за дзвіночок. Продовжимо говорити, тому що залишається в нас не зовсім багато часу, а хочеться з вами якомога більше говорити. Ви говорили про те, що у вас є троє синів, ви прожили з жінкою більше 50 років спільного подружнього життя. Так, так. Ні, так я дійсно вдячний оце дружині, що вона. Ну і діти йдуть, так би мовити, моїми слідами. Внучата вже тепер в Празі, двоє вчаться на вищому закладі. Михайлка на п'ятому році вивчає українську мову і етнологію. Оце, ну так що, думаю, що оця робота, яку я розпочав, і знайдеться продовження і в наших потомках. Я вам дуже гарно дякую за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Вам обом бажаю міцного здоров'я передусім. Бажаю, щоб ваша дружба, ваша співпраця, ну, виросла ще в щось, вилилася ще в щось. Я дякую вам за те, що ви не втомлюєтеся, що у вас є оце от бажання їздити на презентації, отримувати нові премії, щось творити. Дякую вашій дружині за те, що вона є вашою надійною підтримкою. Дякуємо вашим друзям за те, що вони справді прагнуть вас розкрити і ваша скромність, і сказати вам речі, про які не дозволяє сказати ваша скромність. Спасибі вам. Не можу я ще накидати. Можете. Не можете змусити пана Миколу, щоб тепер тут переобіцяв мені, що будемо продовжувати. Щоб пані Магда ще дальших 30 мільйонів букв погладила своїми пальцями. Обіцяєте? Ну, обіцяю. Оце то залежить від... мені вже іде 81 рік, ну а то не так, такий вік, що вже багато. Ми вам бажаємо міцного здоров'я і впевнені, що ви нас будете тішити ще не один рік своїми роботами, своїми приїздами, своїми розмовами у нашій студії. Ми в цьому просто переконані. А в Ужгороді, до речі, дуже багато ресторацій, так що спряшива в Ужгород. Ну, також відкриваються нові серця і нові думки. Дякую вам за те, що прийшли. Я нагадую, що ми спілкувалися з гостями. Микола Мушинка, фольклорист та українознавець, мистецтвознавець, літературознавець, академік НАН України та Ярослав Шуркало, журналіст. Спасибі вам за те, що ви до нас приходили. Дякую нашим глядачам за те, що вони дивилися нас протягом цих двох годин. Бажаю вам всього хорошого протягом нинішнього дня і будьте щасливими з самого ранку.